Доброго вечора. В ефірі ЮА «Буковина новини». У студії з вами Максим Калінчук. У Чернівцях судитимуть підприємця, який постачав у дитячі садочки неякісний сир. 90 тисяч гривень заборгували за газ мешканці гуртожитку для людей з вадами слуху. До Чернівців приїхали 17 волонтерів з Німеччини та Польщі, аби прибрати єврейське кладовище. Про це і не тільки. Далі у випуску. У Чернівцях судитимуть підприємця, який постачав у дитячі садочки неякісний сир. Договір на постачання продукції з ним уклали за результатами відкритих торгів у грудні 2018 року. Сир за якістю мав відповідати вимогам Держстандарту України. Натомість, відповідно до висновку експертизи, продукт виявився фальсифікатом. Про це нам сказала прокурорка відділу ювенальної юстиції прокуратури Чернівецької області Тетяна Король. Було встановлено, що постачання вказаного продукту, тобто сиру кисломолочного, продукту 2018 року відбувалося з порушенням умов договору, а саме до садочків міста Чернівці було поставлено сир, який згідно висновку експертизи харчових продуктів не відповідав вимогам ДСТУ. Збитки в результаті таких неправомірних дій директора одного із підприємств становлять 1,5 мільйона гривень. За результатами, як уже зазначалося, скеровано обвинувальний акт до суду. У ході досудового розслідування накладено арешт на майно підприємства з метою забезпечення відшкодування збитків заподіяних бюджету, а також до нього застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. 90 тисяч гривень заборгували за газ мешканці гуртожитку для людей з вадами слуху. Борг нараховують Чернівецькому учбово-виробничому підприємству Українського товариства глухих. Заборгували мешканці 19 з 65 квартир. За словами директора підприємства Петра Фурчака, така ситуація виникає щороку. Ольга Гамель з сином живе у гуртожитку півроку, отримує пенсію та аліменти. Каже, грошей не вистачає, щоб забезпечити дитину та сплачувати комунальні послуги. Субсидії оформити не вдалося. Прийшла у нас соціальний захист, сказали мені, що на літо дають тільки субсидію тим, хто має пенсію 1450 гривень. Щоб я не пробувала навіть здавати документи, я перекладаю з одного місяця на другий місяць, розумієте? Назбирується борги. Комендантка гуртожитку Анжела Волохова каже, іноді мешканці не можуть оформити субсидію через стан здоров'я. Був у нас один квартирант, пенсіонер теж. Субсидії в нього взагалі не було. Бо треба було, щоб він сам ходив, оформлював, а він не мав такого здоров'я. І ми не мали такої можливості його поводити, повозити, щоб він міг оформити субсидію. Пішов. Тепер завдяки нашим старанням дом для престарілих пішов і лишив нам велику заборгованість, де майже 10 тисяч. «Нафтогаз» щороку нараховує борг за несвоєчасну сплату рахунків. Відтак заборгованість підприємства становить 114 тисяч гривень. Відбувається наступне. Тобто люди зазвичай оплачують використане тепло, там то, що ми надаємо послуги теплозабезпечення в кімнатах, вони отримують там в зимовий період, ну, опалювальний період, а ну, люди в зв'язку з своєю там невеликими доходами розтягують ці платежі там на решту півроку. Петро Фурчак звернувся до «Нафтогазу», щоб укласти угоду про реструктуризацію боргу без нарахування пені і штрафних санкцій. Відповідь на звернення отримують впродовж 30 днів. Ірина Капуш, Катерина Дремлюга, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Власникам будинку, яким раніше відключили газ, перелізши через паркан, відновили газопостачання за рахунок Вижницького відділення ПАТ «Чернівцігаз». Начальник відділення Олександр Рогатинович нам у коментарі сказав, сталася помилка при подачі показників лічильника. Ми сьогодні зустрічалися з хазяйкою даного будинку, вона до нас приїхала, ми переглянули всі її подачу показників і наші базові. І встановили, що там просто був один місяць невчасно поданий показник, тому вийшло нарахування. Нагадаємо, 29 серпня на подвір'я подружжя Білецьких у селі Мигове проникли працівники районного відділення «Чернівцігазу». Газ відключили, бо домогосподарство мало борг у 669 гривень, казав нам у коментарі Олександр Рогатинович. За його словами, перелік відключень та дані про борг отримали від підприємства «Чернівцігазбут».
У Чернівцях оштрафували на 3400 гривень працівницю центру стерилізації тварин, яка вдарила собаку. Про це йдеться у постанові, опублікованій на сайті Єдиного держреєстру судових рішень. Під час розгляду справи жінка свою вину визнала, не визнала, однак її провину повністю довели свідки. Крім цього, випадок зафіксували на камерах відеоспостереження. Нагадаємо, 1 серпня працівниця центру стерилізації тварин Марина Федоренко під час прибирання у вольєрі вдарила собаку. Тоді за фактом побиття в поліції відкрили кримінальне провадження. Жінка відмовилася коментувати нам цей випадок. До Чернівців приїхали 17 волонтерів з Німеччини та Польщі, аби прибирати єврейське кладовище. Навіщо вони це роблять? Дивіться далі. Веслава Юраш прибирає могили на єврейському кладовищі. Одразу поруч з ним – будинок її мами, яка мігрувала у Польщу після Другої світової війни. Веслава каже, мама розповідала їй про Чернівці. Сімейний дім вона знайшла, коли вперше приїхала в Україну. У будинку ще збереглись сімейні фото. З єврейською історією я не мала нічого спільного взагалі. Але приїхала, щоб побачити, де, власне, жила моя мама, щоб пошукати свого коріння, побачити, як це. І так, власне, стало, що цілком випадково та мамина родина жила тут, буквально на кордоні з єврейським кладовищем. Я знайшла то своє коріння і заодно познайомилась з багатьма чудовими людьми, які тут працюють. Клаус Хасборн-Блюм збирає історії про Голокост у Прикарпатті. Пише про Дрогобич та Борислав. Приїжджає прибирати єврейське кладовище уже у 8. Тому що це нагадує мені, що були часи, коли люди з різних країн сповідували різні релігії та говорили різними мовами, жили разом. І хотів би, щоб була нова Європа, де люди різних національностей і віросповідань працювали разом. Уля Шлюмен приїхала з Берліну. Каже, вдома ніхто не говорив про Голокост в Україні. Це було однією з причин, чому вона поїхала з волонтерами. Це одна з причин, чому я роблю це, тому що я хочу знати більше про цю ситуацію з євреями зараз і тоді. Я думаю, німці в боргу перед євреями. Це інша причина, чому я це роблю. Координаторка волонтерів Катрін Павер каже, програму заснували у 1950-х роках у Німеччині. Вони подорожують пострадянськими країнами. Тому що після Другої світової війни це схоже на миротворчу роботу. Коли стіна впала після перебудови, після незалежності, ми приїхали в Україну та в інші пострадянські країни. Я дуже добре пам'ятаю перший табір. Ми були з Полою і Крісом Нойманом у Сполучених Штатах. Вона народилась у Чернівцях і виїхала з мамою, сестрою та немовлям у 41-му році. Вона вижила під час Голокосту. Цьогоріч до Чернівців приїхали 17 волонтерів. Вони працюватимуть на кладовищі до кінця місяця. Олена Дунік, Володимир Дорж. Новини на Суспільному. 86 капканів на центральній площі Чернівців. Саме стількох українців наразі незаконно утримують в тюрмах Росії та окупованого Криму. На підтримку політв'язнів у Чернівцях відбулася одноденна акція. Біля кожного капкану розмістили ланцюг з біркою, зроблену в Кремлі. Також розгорнули стенд з інформацією про людей, які перебувають в ув'язненні в Росії та окупованому Криму. Містяни могли написати листа до політв'язнів. Їх правозахисники передадуть полоненим. Їм побажала здоров'я, побажала, щоб вони трималися, ми разом із ними, і ми поборемо. Всі люди незаконно задержуються там, у в'язницях, і ми обов'язково повинні їх підтримувати, боротися за них і чекати їх вдома. Волонтерка акції Віта Жигаліна каже, Чернівці – восьме місто із 10 запланованих у регіональному турі на підтримку політичних ув'язнених та військовополонених. Наразі їм нависали більше 500 листів. Дуже вдячні всім, хто підписав листи. Я думаю, що хлопці будуть щасливі, коли їх отримають. Критично важливо нагадувати людям, що ще 86 наших хлопців знаходяться там. Дуже чекаємо їх додому і не забувати про них. Кожна людина повинна знати, що трапляється насправді, і що до Криму або Росії є небезпека їхати, бо кожна людина може залишитись в'язнем. Росія фабрикує проти українців справи, робить з них там терористів або екстремістів, або шпигунів. І під тортурами, на жаль, наші громадяни себе омовили і також зараз знаходяться у в'язницях.
Окрім правозахисників, до Чернівців приїхали політув'язнені та їх родичі. Ільмі Умерова на 2 роки засудили після того, як в ефірі одного з кримсько-татарських телеканалів він сказав, що Крим – це Україна. Звинувачення інкримінували за статтею публічних закликів з порушення територіальної цілісності Росії. До того, протягом 20 років він був держслужбовцем в Криму. В Криму при українській власті ні одного дня не було проукраїнської власті. В 2014 году, когда начались реальные процессы, которые потом переросли в аннексию, я оказался единственным из руководителей городов и районов, который выступил против референдума, призвал людей не участвовать в этом фарсе. На самом деле, обычные люди, которые порой не имеют высшего образования, имеют какие-то строительные специальности, во время разговора на кухне говорили о том, что они не признают российскую власть. Какие-то скрытые свидетели рассказывают об этом, и человек получает 20-летний тюремный срок. У Целанівському літературному центрі презентували фільм «Жити, щоб повернутися». У стрічці 6 невеликих історій, які розповідають про національний рух кримських татар у їхній боротьбі за повернення до Криму після депортації 1944 року. Фільм розкриває тему виникнення паралелей між історією національного руху і сучасними реаліями, в яких опинилися кримські татари після окупації Криму. На цьому випуск завершено. Не перемикайте, вже о 19:20 в програмі «Тема дня» йтиме мова про те, навіщо реорганізовувати поліклініку профоглядів. До зустрічі в ефірі.